Розпочався другий тайм матчу чемпіонату України серед аматорських команд між командами ЛНЗ «Лебедин», «Рубікон» «Вишневе». 17-й – Арутюнян Давид. 20-й – Ніколаєць Дмитро. 10-й – Шишкін. Сергій, 11-й Бачинський Віктор, 15-й Глущук Юрій, 22-й Іващик Владислав, 18-й Тищенко Максим. Тренер команди Курята Віктор, адміністратор Продан Ігор. Господарі поля футбольний клуб ЛНЗ «Лебедин», футболки фіолетові. 72-й номер Козаченко Дмитро, 3-й Парфьонов Олександр, 14-й Листопад Тимофій, 5-й Калініч Андрій, 11-й Ткаченко В'ячеслав, 8-й Поступаленко Антон, 9-й Бакуленко Антон, 7-й Колос Олександр, 22-й Дєдов Сергій, 10-й Грицай Віталій, 21-й Качур Руслан. Президент футбольного клубу Полтавець Андрій, начальник команди Шевчук Василь, головний тренер Речаний Василь. Жека, воді, Жека, подимайся, Толя, подимайся. Арбітр сьогоднішнього матчу Попов Павло, місто Дніпро. Асистенти арбітра Ніконенко Тарас, місто Харків. Брикун Олександр, Харківська область. Четвертий арбітр Крикун Захар, Черкаська область. Спостерігач арбітражу Бондар Володимир, місто Харків. Давай. Толя, води. Витя, шире, Витя! Сейчас ширина, Витя! Нуля, за его надо смотреть. Все, заужай, Витя, все, пошли! Борьба! Давай, не надо выбрасываться! Да, до конца, Витя! Плотно здесь стоим. Встаем выйти. Шесть, середина, смотри. Шесть. Юра, смотри передачу, Юра. Поменяйте. Разговаривайте. Ивашик, передай. Вот, да. Передавай, да. Руки убирай. Выжимай. Да. Давай, колотко. Саш! Его! Спокойно! Витя, пам! Все, пауза, давай, успокойся! Сережа, низом, Сережа! Лево! Саня! Не пали! Лава! Оптик! Юра, правее! Через гиб, Андрюша! Да, все правильно! Уже разбираем, быстрее! Давай, крути головой, давай!
видно, что ты ей брал руку. Дима, 11-й, Дима! Витя, 8-й! Слышь, Витя! Пошли! Дедушка, подойдите к ним, посмотрите. Сань, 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 назад Диме отдал, но низом. Сань, а в идеале, Сань, идет передача, ты вот стоишь, ну вот расположись, принял и тоха. Вот, здесь прав.